Ніхто не може уявити новорічні свята без мандаринів. Найбільше їх з'являється на прилавках у грудні. Тут є все – від мініатюрних китайсько-японських плодів до великих гібридів, родом із Туреччини, Італії та Греції. Та скільки ж потрібно заплатити, аби поласувати ними? Цьогорічна ціна на мандарини складає близько 40 гривень за кілограм. На даний момент сильно зростає ціна на італійський мандарин і на банан. Ну, орієнтовно, італійський мандарин за 1 кілограм 50 гривень, банан на сьогоднішній день 38 гривень за кілограм. Ну, Італія, мандарин, якби йде великою, пользується великою популярністю, а його буде нехватка просто-напросто. Але він є найкращий мандарин. Тонка шкірочка, солодкий. Зростання цін на мандарини зумовлені поганим врожаєм, кажуть продавці. Мандарини у мене 50 гривень, але це везуть з Італії. Є, звісно, турецькі намного дешевле, везуть здалека. І, в общем, относительно дорогі, ніж турецькі. Але качество намного краще. Мандарин почав дорожати, тому що Італію цього року дуже менший урожай в Італії і не привозять Італію почти зовсім. Лише Турція йде, Іспанія йде, так що мандарин менше і зато дорожчає мандарин. Проте є й ті цитрусові, вартість яких залишається стабільною. Цитрусові різні. В основному в Україну імпортується із Турції. Турція тепер національна валюта, ліра, дуже сильно падає. Тому їхній товар цитруси дуже дешевий і в неконкуренції. Я думаю, вони не будуть рости. Порівняно з минулим роком купляти мандарини на ринку стали все рідше, кажуть продавці. Цитрус купляють набагато менше, купляють, як раніше купляли. Набагато дешевше, хоча там качество, якість набагато худше, як наша, бо там кисло є, некрасиве. В нас красиві отборні мандарини, але купляють дешевше, звісно, бо дороже в нас. Но зато у нас хороший товар. Покупці кажуть, хоч і дорого, проте купують, адже покуштувати мандаринів хочеться. Ой, можна договоритися, якщо брати там в міру можливості. По 30 гривень не кусається, а якщо по 40, вже маленько дивишся, а по 30 нормально. На гіді брала по 30. Купуємо, але я знаю, вітаміни потрібно їсти. Ціна як зазвичай, можна сказати. Нема що дуже відрізняється від минулого року. Отже, аби поласувати мандаринами та апельсинами, закарпатці повинні сплатити від 30 до 50 гривень за кілограм, в залежності від сорту цитрусового. Наразі ціна не є істотно вищою від минулорічної. Проте до кінця поточного року, кажуть продавці, підвищення вартості все ж відбудеться.